Ну, а тепер ми переходимо до четвертого раунду. І знову цей раунд відкриває гурт «Скрябін». Він представляє свою нову пісню, здається, це буде прем'єра, пісня «Коралі». Найекзотичніша пісня «Скрябіна». Я трохи мусив змінити імідж, тому що та пісенка була написана в основному для день народження групи «Green Grey». Воно співпадає з нашим 30 травня, так що можете рахувати, що то є «Hold» в славу «Green Grey». Що не може вже висіти, собаки, люди сині, заминайте вже. Беріть лопати в руки, бо вже треба щось робити. Кожен косить, кожен косить. На дорозі трохи ями, не люди, а плями. Всі живуть в одному місті вечорами і днями. Ти гуляй собі помало, не чіпай нічого закинь, ніхто не просить і не просить. На вокзал, в приміській треба зал. Гроші в касу запихаю, за кишені чого не вкрали. Електричку доганяю, на газеті засинаю. Я читаю, я читаю. Я їду додому. То я їду додому. А то мої колеги дуже файні музиканти. Не дайте хліба з'їсти, тільки дайте щось заграти. Та ніхто не має грошей, але настрій то не псує. Поговорим! Поговорим! Ці зараза, і на воді зараза. Нема кого здурити, всі вже мудрі на відмазу. Бо кожен собі має своє радіо FM. То є добре, то є добре. Тут кожен день туман, тут кожен день дощ. Ковідки ходять парами туди-сюди по площі. Аптека є за рогом, не початий край роботи. Молодому, молодому. Я трохи постарію, я трохи посивів. Я багато вкурив, ну а ще більше не хотів. Ніхто не зрозуміє вже, чого я так завжди хотів додому. Ну і я сподіваюся, якщо Скрябін заспівав у стилі Грінгрея, то Грінгрею нічого не залишається, як заспівати у стилі Скрябіна. Вони просто мусять.